У Славуті на напірному колекторі, що знаходиться неподалік гімназії номер 3, стався прорив. Цей колектор відкачує нечистоти із 5 каналізаційно-насосних станцій, що розташовані у мікрорайоні Південний. Протяжність каналізаційної мережі – 5 кілометрів. Складність була, що колектор порвав отам, біля прикростка, вибивало там. Но щоб там знайти був порив, сам порив. Він може вибити в одному стороні, а сам порив може бути в другому. Там треба було розкопати дуже багато. Ми вийшли питання, вирішили сам напірний колектор тут з'єднатися з самоплинним колектором і меншою затратою часу і матеріалу. Ми з'єднали цього колектора в цьому місці і далі пустили на самоплинний колектор. Відтак замінити асфальт довелося лише над колектором, а не по усій довжині труби на проблемній ділянці. Аби вирізати асфальтоване покриття розміром 2 на 3 метри, обладнання надав Славутський бетонний завод. На місці з'єднання проклали 3 метри поліетиленової труби, стики забетонували. Проблема непроста, але справляємося своїми силами, це наша робота, реагуємо швидко, техніки, слава Богу, вистачає, людей вистачає, фахівців. Сьогодні закінчимо, рух буде відновлено, все буде порядок. Незручності через аварію відчули тільки водії автотранспорту. Споживачів, а це тисячі людей, вони не торкнулися. Ніяк не відчули, тому що 4 КНС, вони поки набираються, потім ми асфальтовими машинами вивозимо, це все відкачуємо і споживачі нічого не відчули, ніяких проблем, ніяких затрат. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».